Купівля комп'ютерної техніки для харківських депутатів закінчилася скандалом. Сайт «Наші гроші» оприлюднив умови придбання айпадів міськрадою. Виявилося, що їх купуватимуть на чверть дорожче, ніж запропоновано на ринку України. За ціною понад 7 тисяч гривень замість 5,5. Загалом міськрада планує витратити на ці гаджети для свого депутатського корпусу 1 200 000. Після появи цього повідомлення мерія виклала подробиці тендера на своєму сайті. Пояснили, що переплачують за легальність, оскільки в Україні здебільшого продають так звані «сірі» пристрої, без гарантії можливості замінити їх у виробника у разі пошкодження. Окрім гарантійного обслуговування, постачальник навіть зобов'язався запакувати планшети у чохли із гербом Харкова.